МОЗ повідомляє, станом на ранок 25 травня в Україні 21 245 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 623 летальні, 7234 пацієнти одужали. За добу зафіксовано 259 нових випадків. Серед лідерів поширення Чернівецька область – 3083 випадки загалом. Місто Київ – 2652, Київщина – 1437. За добу виявлено 21 новий випадок COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 1082 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 244 з яких – медичні працівники, 70 – діти. Найбільше випадків у місті Ужгороді – 363 загалом. У Мукачеві – 169 та на Ужгородщині – 149. 78 випадків на Перечинщині, 73 на Виноградівщині, 61 на Мукачівщині. У Рахівському районі – 46, 27 на Єршавщині, 23 у Тячівському районі, 22 на Хущині, 21 на Свалявщині, 19 на Воловеччині, 15 у Великоберезнянському районі, по 8 випадків інфікування на Берегівщині та Міжгірщині. Загалом 280 закарпатців із підтвердженим коронавірусом одужали, 27, на жаль, померли. Станом на ранок 25 травня в області проведено 9614 досліджень COVID-19 методом ПЛР, 121 тест за добу. Спалах коронавірусу зафіксовано у Ворочеві на Перечинщині. Із 781 жителя села у 29 лабораторно підтверджений COVID-19, а це 3,7% усього населення. Там встановили карантинну зону, контрольно-пропускні пункти на в'їзді та виїзді із села. МОЗ зазначає, що для України обрано стратегію адаптивного карантину, тобто стратегію стримування. Але статистика показує, що в Україні немає різкого зниження захворюваності. Фіксується від 250 до 550 випадків хвороби щодня. Тому міністерство підкреслює, що не може гарантувати зникнення засобів індивідуального захисту із повсякденного життя та зняття усіх обмежень навіть на п'ятому чи навіть після п'ятого етапу пом'якшення карантину.